Рефія за останні 6 тижнів втратила практично 36 тисяч своїх солдатів. Ну, коли ти б'єш маленьких, маленьких треба бити убедительно. Вона не планує зупинятись сама. Єдина мова, яку може зрозуміти Москва, це сила. І Україна вже дуже добре вивчила цю мову. Зараз зброя надана партнерами: системи «Хаймерс», ракети «Storm Shadow», «Скальп», «Етакмс», танки «Абрамс», «Челленджер» та «Леопарди» суттєво змінюють ситуацію на фронті. А подальший розвиток коаліції спроможностей, зокрема тих, що стосуються артилерії, бронетехніки, авіації, військово-морських сил, IT та розмінування, допоможуть Україні разом з партнерами захистити мільйони життів. Нагадаємо, що втрати серед російських військових суттєво зросли через запеклі бої під Авдіївкою. Зокрема, Росія там кожного дня втрачає як мінімум одну роту солдатів. По-перше, ми сьогодні вшановуємо лицарів Революції Гідності, які відстояли курс на євроатлантичну інтеграцію України, і воїнів десантно-штурмових військ, які сьогодні активно беруть участь у відстоюванні суверенітету і територіальної цілісності України на фронтах. Стосовно вашого питання, логічно це перепливає і в ситуацію стосовно проблеми на півдні і, зокрема, на Лівобережжі. Ми всі прекрасно усвідомлюємо, що повинні дотримуватися інформаційної гігієни і безпеки в інформаційному просторі, тому що ворог це все ретельно відслідковує і враховує в своїй подальшій діяльності проти Збройних сил України. Те, що там відбувається, як на мене, це закономірний процес, і він пов'язаний із тими тактико-стратегічними планами і Генерального штабу, і Верховного головнокомандування, і мета яких в одному. Звільнити і всю територію Херсонської області, і Південь, і Крим. Для цього, як ми з вами відслідковували цю ситуацію в публічному просторі, тривалий час відбувалися відповідні диверсійні операції на цьому лівобережжі, проникали туди наші диверсійні групи, створювали відповідне враження тимчасовості для ворога. А в результаті ми зараз маємо три плацдарми, хоча вони і не такі вже надпотужні, але вони стійкі. Туди вже поступає і бронетехніка, і є враження, що скоро там будуть налагоджені стійкі зв'язки для того, через річку Дніпро, для того, щоб доставляти сюди туди і боєприпаси, і бронетехніку, і особовий склад, і створювати такі умови, щоб рухатися вперед, витісняючи ворога із Херсонської області, із інших регіонів півдня. Те, що це має значення, однозначно, по-перше, це ілюструє можливості Збройних сил України. По-друге, це відволікає сили ворога із інших напрямків, тому що вже ми маємо інформацію, що окупант намагається перетягнути туди частину своїх збройних сил з інших напрямків. Ну, а по-третє, вселяє чітку надію і у населення тимчасово окупованих територій, і зокрема Сумської області, що звільнення недалеко, воно відбудеться, і крах ворога буде неминучий. Ну і ми, безумовно ж, повинні відслідковувати і розуміти ситуацію, що ці операції спрямовані і на те, щоб якомога далі відсунути ворога від річки Дніпра, щоб він втратив можливості вражати і Херсон, і правобережжя Херсонщини, і таким чином забезпечити там функціонування тих структур, які працюють і на мирне населення, і на обороноздатність нашої країни. Тому різні розмови, різні судження, але вже очевидно, що нашому Верховному командуванню вдалося в певній мірі обвести навколо пальця окупанта і здійснити той рейд, ті акції, які забезпечили більш-менш стабільну присутність там наших збройних сил на цих плацдармах, і створити умови для подальшого просування
і по території Херсонської області, і по території в цілому півдня. Тому, безумовно, це нервує ворога, це вносить дисонанс, це вносить паніку, тому що, незважаючи там на різні заяви окупаційного командування про якісь там серйозні фортифікаційні споруди, як таких їх, на щастя, немає, але, безумовно, заміновані поля і все таке інше, це створює певні проблеми для нашого контингенту. Тим не менше, в таких тяжких умовах, які зараз на фронті, на різних напрямках, ми знаємо, де ворог намагається контратакувати, повернути ті позиції, які він втратив. Цей успіх і успіх в напрямку Мелітопольському, він створює хороше враження і для нас, і для наших партнерів, і це стимулює і допомогу нам, незважаючи на ті труднощі, які є зараз у Сполучених Штатах Америки із фінансуванням нашої допомоги, і спонукає наших партнерів по Європейському Союзу надати нам більше допомоги і перекласти на свої плечі те, що зараз не додають Сполучені Штати Америки. Ну і ми прекрасно розуміємо, з якою метою приїздив до нас міністр оборони США Остін, з якою метою приїхав міністр оборони Німецької Республіки Пісторіус сьогодні, і прибув голова Європейської Ради Шарль Мішель. І я так сподіваюся, прибудуть і інші високопосадовці для того, щоб не тільки морально-політично і дипломатично підтримати Україну, але, я думаю, там відбуваються і конкретні розмови щодо посилення мілітарних потужностей України, щодо підтримки України в цілому і розвінчання тих інформаційно-психологічних операцій Кремля про те, що Україна все менше і менше в полі зору західних партнерів, що від неї втомилися, що допомога їй буде зменшуватися, і це все приведе в кінцевому результаті до перемоги Російської Федерації. Звичайно, це не так, і ці візити, і конкретні кроки наших партнерів яскраво про це засвідчують. Так, і про ситуацію на ще одній ділянці фронту, зокрема під Авдіївкою. Там, зокрема, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Гандзюка Сергій Яцеходський. Він сказав про те, що протягом кількох останніх днів українські військові вже кілька разів фіксували використання російськими окупантами військової техніки, наповненої вибухівкою. І ще дійсно раніше, декілька днів тому, була інформація, що одна із таких одиниць техніки просто підірвалась на під'їздах до української позиції, підірвалась на мінах.